Європейці закликали продовжувати обміни полоненими. США не покращать ставлення до Росії, поки війна в Україні не завершиться. Нова хвиля негоди. Францію та Британію засипало снігом. В ефірі новини. Розповідаємо про головні події першої половини дня. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Найбільший за роки російсько-української війни обмін полоненими і заручниками минув успішно. 73 українців звільнили напередодні. Операцію провели на лінії розмежування у районі Майорська, поблизу окупованої Горлівки. Після обміну українців доправили до Харкова, потім до Києва. На військовий аеродром Борисполя вони приземлилися опівночі. Там звільнених чекали родичі, друзі, дипломати, керівники держави, журналісти і всі охочі їх зустріти. Біля військового майданчика аеропорту Бориспіль з вечора зібралося кілька сотень людей. Тут посилений режим охорони, металорамки. Тетяна з родичами приїхала зустріти звільненого з полону сина. Український снайпер Олександр Олійник у заручниках бойовиків був майже 3 роки. Після обміну, каже жінка, одразу зателефонував їй. Він дзвонив, мені вже позвонив. Що я почула, що він мені сказав, мам, я вже на території України, на своїй землі. А більше я не чула нічого, бо я втратила свідомість. Родичі військового кажуть, за час полону йому кілька разів вдавалося зателефонувати додому. Утім, коли бойовики засудили його і відрядили в колонію, зв'язок практично обірвався. Він був в Донецьку, то дзвонив звідти, якось там, ну, дзвонив. Раз на тиждень, там, часом навіть два. А вже як забрали його в Макіївку, в тюрму, то він вже не дзвонив, тільки листи писав. Звільнених полонених на литовищі першим зустрічає президент Петро Порошенко. Це найбільший обмін полоненими від початку війни, якого чекали понад 3 роки, каже глава держави. 74 українця повернулися додому! Нашими з вами зусиллями! Привітала звільнених заручників і посол Франції в Україні Ізабель Дюмон. Дипломат заявила, французька сторона також сприяла цьому обміну і надалі допомагатиме звільняти українських бранців. Я хочу запевнити, що ми продовжуємо працювати для того, щоб всі заручники прийшли додому. Після офіційної частини довгоочікувана зустріч із рідними. Військовий Тарас Карп'як у полоні російських окупантів пробув понад 10 місяців. Згадує про це неохоче. Каже, майже весь час провів в одиночній камері. Я просто згадувати не хочу, щоб про те говорити, то треба згадувати. Ну, звичайно, що не гладили по голові, але було. Темно і вікна нема, підвал. На початку тяжко, потім краще. Якось було. Я сидів сам в невеликій камері перші 8 місяців. Загалом із полону бандитів ОРДЛО повернулися 73 українці. Одна жінка, колишня військова ЗСУ, відмовилася від обміну. Бойовикам передали 233 особи. 69 колишніх бойовиків не схотіли їхати на окуповані території. Ірина Геращенко каже, терористи звільнили лише частину бранців. На сьогодні, згідно інформації СБУ, в цих списках 177 осіб було. Ми знаємо про місце знаходження 108 громадян. Ми його встановили дуже важко через наші джерела і таке інше. І от цих 108 ми на сьогодні 74 звільнили. Залишається 34 звільнити, а інших встановити їх місце знаходження і боротися за їх долю. Президент Петро Порошенко заявив, Україна докладе всіх зусиль, аби повернути решту українських полонених додому. Сергій Ружицький, Олександр Васильченко, Вадим Ривун, Віталій Коваленко. Новини телеканал Інтер. Велика Британія вітає звільнення заручників на сході України. Обмін полоненими між Києвом та сепаратистами, яких підтримує Росія, є важливою віхою в виконанні мінських домовленостей, зазначив речник британського МЗС. Учорашні події на Донбасі привітали ще й Німеччина і Франція. Німецький уряд оприлюднив спільну заяву Ангели Меркель та Еммануеля Макрона. Вони закликали сторони провадити процес, допоки не будуть звільнені всі заручники, а також надати міжнародному комітету Червоного Хреста доступ на всі окуповані території Донбасу, щоб його представники продовжили пошуки зниклих.
Двоє українських військових поранених на сході країни минулої доби у задовільному стані. У хлопців легкі травми, так зазначили у штабі АТО. Бойовики порушили перемир'я 4 рази, били лише на Донецькому напрямі. Під ворожий вогонь потрапили захисники Кам'янки. У районі Авдіївки бойовики стріляли з гранатометів та кулеметів. Також на цій ділянці активізувалися ворожі снайпери. Сьогодні на сході обстрілів не було, повідомили у штабі. Заходи безпеки на українських кордонах у дні новорічно-різдвяних свят посилять. Про це повідомили у Державній прикордонній службі. Кількість нарядів збільшили у кілька разів. Такий крок у відомстві пояснили суттєвим пожвавленням пасажиротранспортного потоку як на в'їзд, так і на виїзд. Зокрема, на західних кордонах України пильніше охоронятимуть лінію розмежування в зоні АТО та адмінкордон з окупованим Кримом. Сполучені Штати не мають ілюзій стосовно російського режиму. І поки Росія не припинить агресію проти України, нормалізувати відносини неможливо. Про це державний секретар Сполучених Штатів Рекс Тіллерсон написав у своїй статті для авторитетного американського видання «Нью-Йорк Таймс». На думку дипломата, Росія повинна дотримуватися мінських домовленостей для мирного врегулювання ситуації на Донбасі. А доти Штати не зможуть співпрацювати з країною, яка лише за останнє десятиліття вторглася в Грузію та в Україну, загрожувала суверенітету європейських держав і втручалася у вибори в США та в інших країнах. Черговий теракт в Афганістані. Щонайменше 40 людей загинули, ще 30 поранені унаслідок потрійного вибуху на заході Кабула. Терорист-смертник підірвав себе біля будівлі місцевої інформагенції, де також розташований шиїцький культурний центр. Після цього спрацювали ще 2 магнітні міни, встановлені біля стін. У центрі саме відбувалися збори громадських діячів, багато хто прийшов із сім'ями. І як наслідок серед жертв багато жінок і дітей. Загинули також журналісти. Жодне терористичне угруповання поки що відповідальність за цей злочин на себе не взяло, а радикальний рух «Талібан», за даними місцевих ЗМІ, взагалі заперечив свою причетність до нападу. Поліція російського Петербурга не розглядає версію теракту у ході розслідування вчорашнього вибуху, внаслідок якого постраждали 13 людей. Натомість кримінальну справу порушили за замах на вбивство 2 чи більше осіб. 8 поранених досі залишаються у лікарнях. А, нагадаю, вибух стався напередодні ввечері у камері схову одного із супермаркетів міста. І, як стало відомо, спрацював саморобний пристрій. У цей момент у торговельному залі перебували багато відвідувачів, а ще 5 працівників магазину. І, як заявили слідчі, потужність вибухівки 200 грамів у тротиловому еквіваленті. І також нагадаю, що Путін сьогодні назвав інцидент терактом. Реджеп Таїп Ердоган назвав Башара Асада терористом, якого не може бути в майбутньому Сирії. На думку турецького президента, мирні зусилля із регулювання ситуації в країні неможливі за участі Асада. А повоєнну Сирію не вдасться побудувати із президентом, який убив близько 1 мільйона своїх громадян, заявив Ердоган. Конфлікт у Сирії триває з 2011 року. У бойових діях брали участь урядові війська, опозиціонери, радикальні ісламісти, курди і бойовики Ісламської держави. 2014-го операцію проти ІДІЛ розпочала коаліція на чолі зі Сполученими Штатами. А наступного, 2015-го, до воєнної кампанії долучилася Росія. За даними ООН, під час конфлікту загинули понад 400 тисяч осіб, більше 10 мільйонів стали біженцями. Ще 5 мільйонів знайшли прихисток за межами країни. Понад 7 тисяч будинків залишилися без електроенергії на південному заході Франції через шквальний вітер. У 5 департаментах країни встановили помаранчевий – це передостанній рівень небезпеки. Повітряну бурю пов'язують із ураганом Бруно, який суне на Європу з Атлантичного океану. А на іншому континенті – у США – рекордна кількість опадів. У штаті Пенсильванія унаслідок дводенного снігопаду висота заметів подекуди сягає 1,5 метра. Щоб вийти з дому, місцевим жителям доводиться годинами розчищувати свої подвір'я. Востаннє таку негоду бачили тут 1958 року.
Замело і південь Великої Британії. Більше 14 тисяч будинків лишилися без електроенергії. На дорогах графства Глостершир – транспортний колапс. У лондонському аеропорту Станстед закрили злітно-посадкову смугу через ожеледицю. Понад 300 пасажирів довелося ночувати просто у залах очікування. Місцева влада попередила вже про можливі повені у найближчі кілька днів. І знову до України. Різдвяна інспекція у Львові. Патрульні влаштували рейд одним із ялинкових базарів міста. Перевіряли наявність чіпів та штрафували порушників. Як усе було, бачили наші кореспонденти. Переконатися у вас з дозвільними документами. Є, звичайно. Все добре. Ці ряди з кількасот ялинок поряд зі Стрийським ринком у центральній частині міста. Патрульні шукають чіпи на новорічних деревцях. Чіп, він може бути в вигляді або пластмасового зажиму, або наклейки штрих-кодом. І має бути супровідна документація, де вказано висота дерева, який лісгосп видав. І, відповідно, це ознака того, що, принаймні, дерево вирішено офіційно, не не є шкода для лісових насаджень і так само, що якісь податки сплачені. Уже за кілька хвилин знаходять ялинку без чіпа. Це ваше, так? Чи не ваше? Це моє. А є чіп? Чіп я загубився в чіпі. Як загубився? Що таке? Тут одного тільки, що це немає, тут є все останні ще чіпи. Патрульні кажуть, торговці вдаються до хитрих схем, аби продати на кілька десятків зимових красунь більше. Виписується, офіційно купується в лісгоспі одна кількість дерев, відповідно під них виділяється певна кількість чіпів, така сама, а везеться там в кілька разів більше. Інша кількість дерев десь там збоку стоїть, може в машині десь заходить. Відповідно, або людина купує і продавець каже, на що вам оцей чіп, акуратненько відриває і повторно його перекидає. Продавці все заперечують, мовляв, дерева купують офіційно у лісництві. Для цього надають паспорт, ідентифікаційний код. Приходите в лісництво, приявляєтеся і все, бухгалтерія виписує, склад видає і отримуєте без питань. Юрію документи на ялинки не потрібні. Він продає деревця, зібрані з гілочок смереки. Каже, їх роблять з відходів, що лишаються у лісництві. Це ручна робота. Заготовляємо от хвою і на палку намотується хвоя дротом або шнурком. І все, потім робиться підставка дерев'яна. І виходить от така ялинка. О, приблизно, бачите. За час рейду патрульні склали лише один протокол за фактом незаконної торгівлі ялинками. Порушнику доведеться сплатити штраф. Це близько 170 гривень. Даніл Снісар, Галина Якушка, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер». Британські вчені взялися допомогти аутистам, адже ці люди, аутисти, мають проблеми із соціалізацією. Вони не розуміють емоційних проявів та не розрізняють їх. Дуже часто це стає на заваді їхній кар'єрі. Працювати у великому колективі та знаходити спільну мову з колегами аутистам украй важко. Що пропонують науковці, розкаже Аліса Орлова. Нахмурені брови, напівпосмішка, здивований погляд, схрещені руки, опущена голова та підняті плечі. Усі ці жести та вирази обличчя здорова людина розуміє без зайвих пояснень. Однак хворим на аутизм складніше. Вони не розуміють емоційних проявів та не розрізняють їх. А ще аутисти не можуть встановити емоційний контакт з жодною людиною, навіть з найближчим оточенням. Тому нарідко у таких людей виникають проблеми на роботі. Мало хто хоче з ними працювати. З огляду на це вчені з Единбургського університету Геріот Ват створили робота емоційного терапевта. Дорослі з аутизмом кажуть, що у них є реальні проблеми з працевлаштуванням. І головна у тому, що вони не можуть впоратися зі своїми обов'язками, а часто просто не розуміють, що їхні колеги мають на увазі. Вони не розпізнають невербальних сигналів. Навчитися розуміти соціальні прояви – саме цього їх може навчити робот Алікс. Зараз розробники навчають самого Алікса розуміти людські жести. Коли він матиме достатньо досвіду та навичок, проводитиме терапевтичні сеанси з хворими на аутизм. Його голова та верхня частина тулуба сконструйовані таким чином, щоб якнайдетальніше відобразити ту чи іншу емоцію.
Можна чимало зрозуміти не лише з виразу обличчя, а й з положення тіла людини, з її жестів, наприклад, позиції плечей, спини, рук. Всі ці тонкощі ми маємо внести в інформаційну базу робота. Відтак він отримає детальну картинку користувача. Вивчивши це, наш механічний терапевт зможе допомогти людині, яка має проблеми з розумінням емоційних проявів. Під час сеансу з Аліксом пацієнт виконуватиме низку простих завдань. Розфарбовуватиме малюнки, вирішуватиме елементарні арифметичні задачі та шукатиме помилки у тексті. Із огляду на результат, хороший або навпаки, робот буде демонструвати відповідний вираз обличчя. Так аутист вчитиметься розуміти невербальне схвалення чи навпаки невдоволення. Люди з аутизмом не відрізняють одну емоцію від іншої. Як їм тоді зрозуміти, коли хтось задоволений або невдоволений тим, що вони зробили? За статистикою, на аутизм хворіє кожна сота людина в світі. І лише 15% з них змогли влаштуватися на роботу. Можливо, саме інноваційний винахід допоможе їм знайти своє місце у соціумі. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Безпілотні автобуси запустять у Стокгольмі. У січні новітній транспорт курсуватиме між двома районами шведської столиці. Швидкість – 20 км за годину. Проїзд безкоштовний. Кабіна автобуса безпілотника розрахована на 12 пасажирів. Салон автобуса. На дорозі автобус орієнтується за допомогою навігатора і датчиків, але згідно з вимогами шведського законодавства, в салоні все одно перебуватиме водій, щоби за потреби контролювати автобус. У Коста-Риці карнавалом провели 2017 рік. Сотні танцюристів у яскравому вбранні, клоуни та музиканти крокували маршем центральними вулицями Сан-Хосе. На них прийшли подивитися тисячі місцевих жителів і туристів із інших латиноамериканських країн. Такий карнавал у столиці проводять традиційно наприкінці грудня перед святкуванням Нового року. А до Ватикану приїхав цирк. Актори танцювали перед понтифіком у костюмах полярних ведмедів. Акробати завмирали у химерних позах, а клоуни показували фокуси. У Ватикані циркові трупи навідуються не уперше. Зокрема, 2009 року папу Бенедикта артисти познайомили зі своїм тигром, а торік Францискові подарували надувну квітку. На одній із заправок в американському штаті Колорадо олені випрошують ласощі. Спершу олениця навідалася туди сама, поласувала шоколадку і рушила до лісу. Але за годину повернулася та ще й з родичами. Тварина увійшла до приміщення, біля каси роздивлялися окуляри від сонця, чіпси та солодощі, каже продавчиня. Решта ж рогатих гостей із зацікавленням зупинилися на порозі. Жінці довелося потішити тварину ще однією плиткою шоколаду. 120 тисяч гривень зібрали волонтери для допомоги гостомельському притулку для тварин. Цих грошей вистачить, аби прогодувати понад 800 собак увесь холодний період. До акції долучилися майже 500 благодійників та 150 організацій. У притулку побувала Катерина Сривкова. Це Блек. Рік тому його знайшли у лісі зі зламаною спиною. Лікарі казали, пес ніколи не ходитиме. Та у притулку у нього повірили, відгодували та вилікували. І тепер він може знайти собі сім'ю. Всі лікарі, коли його побачили, поставили діагноз труп. Я не скажу, що він повністю відновиться, але в будь-якому випадку він живе повноцінною життям. Він багато гуляє, його люблять. Йому потрібен просто дім нормальний. Перлинку теж вирятували з лісу. За словами пана Максима, її, ймовірно, там покинули. Ее грибники нашли в чаще леса. Вот грибочки, мох, и на мху сидела жемчужинка. Типичная маленькая собачка, которая игрушкой, по всей видимости, побыла, и на этом все закончилось. Наразі у притулку близько 800 тварин, та за рік проходить більше тисячі. Багатьом вдається знайти родину. За два года мы устроили в очень хорошие семьи, совместными усилиями, с хорошими людьми, 258 бывших бездомных животных. Это не лучший результат, но это неплохой результат. Прогодувати стільки чотирилапих непросто. У зимовий період собаки з'їдають 950 кілограмів готової їжі на день. Аби прогодувати тварину притулку, необхідно 9 тонн м'ясних продуктів на місяць. Готують харч для песиків ось у цих котлах. До м'яса додають крупу, а раз на день годують сухим кормом. Їжі на зиму не вистачало, тож на допомогу прийшли волонтери. На зібрані гроші закупили фарш і крупи. Усього понад 10 тонн. Еще очень много волонтеров подключилось и привозили непосредственно крупу и мясо, и другие продукты непосредственно в сам период. Мы очень рады, что нам удалось помочь. Сказали, что на холодный период хватит, и мы, конечно, будем продолжать помогать.
Така підтримка – неабиякий шанс для мешканців притулку знайти господаря та надійний прихисток. Катерина Сривкова, Володимир Дєдов, новини, телеканал «Інтер». І далі у випуску прохання про допомогу. Батьки трирічної Діани Батій із Черкас мріють про новорічне диво – одужання доньки, яка страждає на онкологічну недугу. Майже рік тому дівчинці вже пересаджували кістковий мозок, тоді хвороба відступила, але нещодавно знову нагадала про себе. У свої 3,5 роки Діана вже успішно вивчає алфавіт. Малеча жвава, завжди усміхнена та грайлива. Але з усіх своїх іграшок дівчинка віддає перевагу планшету, на якому дуже часто слухає музику. Діана. Це вона так робить, співає? Так, під палатою сидить. Лікуючий врач проходить мимо і каже: «Діанка, йди збирайся, я тобі заяву буду підписувати». Вона каже: «Я зайнята». Кожному кроку і кожному слову своєї Діанки батьки несамовито радіють. Адже 1,5 роки тому ледь не втратили дитину. Тоді у дівчинки діагностували онкологічне захворювання – нейробластому зачеревної порожнини. Лікарі прогнозували, що дитина може не витримати навіть першої хіміотерапії. Та вона мужньо пройшла повний курс лікування і навіть пересадку кісткового мозку. Гроші на це збирали всім миром. Хвороба відступила. Її очі, коли вона дивиться на тебе з такою жагою до життя, звісно, ти розумієш, що ти повинен зробити все для того, щоб твоя дитина жила. Та шанс на повноцінне життя Діани знову під загрозою. Кілька тижнів тому недуга почала прогресувати. При плановому обстеженні виявили прогресію захворювання. На сьогоднішній день отримує хіміотерапію і показана трансплантація кісткового мозку. Батьки Діани знову у розпачі. Лікуватися дитині тепер потрібно за кордоном. В січні їх готова прийняти клініка в Іспанії. Курс лікування там коштує понад 200 тисяч євро. 20 з них для малечі вже зібрали і перерахували медзакладу. 3 января вже куплені білети, ми літимо вже на діагностику. Ми розраховуємо в течение неділі-двох пройти діагностику і отримати офіційне підтвердження клініки і запрос на саму імунотерапію. До кінця січня батькам дівчинки треба терміново зібрати ще 100 тисяч євро. Взяти ці гроші родині просто ніде, тому змушені просити про допомогу у небайдужих людей, аби єдине новорічне бажання Діанки таки здійснилось. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаси. Аби допомогти Діані подолати хворобу, придасться будь-яка сума, реквізити банківської карти батька дівчинки, шукайте в розділі «Ми допомагаємо» на нашому сайті подробності.ua. Ідемо далі. Тетяна Яловчак стала першою у світі українкою, яка підкорила 7 найвищих гірських вершин на 7 континентах планети. 4 роки тому донецька альпіністка поставила перед собою цю надзвичайно амбітну мету. І ось тепер остання з-поміж 7 вершин – пік Вінсона в Антарктиді – підкорена. Із рекордсменкою спілкувалася Ольга Клюєва. Вона це зробила. Вершина льодовика на Білому континенті підкорена. Позаду ще 6 найвищих точок планети. Те, що 3 роки тому здавалось фантастикою, ця тендітна дівчина перетворила на реальність. Я просто до кінця не осознаю, який пласт роботи був проделан. Найважчим завданням Тетяна вважала сходження на найвищу точку світу Еверест, який вона підкорила у 2016-му. Утім, антарктична вершина підготувала для альпіністки справжню пастку. Під час підйому на групу чекав страшний ураган. Двослойні палатки. Сніг мел так, що через ці 2 слої сніг лежав на спальних мішках. Тобто невероятний був ураган. 3 доби відчайдухи не могли зрушити з місця. Намети просто заносили снігом. Видимість була майже нульова. Дехто з команди почав прощатися з рідними. Тетяна зізнається, що тоді вперше в житті злякалась по-справжньому. Мій оптимізм потихоньку вгасає. Не знаю. Мой сосед по палатке Кирилл позвонил своему финансовому директору и дал распоряжение, если вдруг он не спустится, что делать по отношению к семье. Я говорю: «Кирилл, ты что, действительно так думаешь, что нас тут может?» Он говорит: «Таня, нам тут достаточно 15 минут. Мы никуда не дойдем. Ну никуда, ничего не видно». Утім, саме з Білого континенту Тетяна привезла найкращі спогади. Антарктида – справжня територія свободи і чистоти. Антарктида – це взагалі друга планета. Аромат...
мороз, все хрустить під ногами, це чудесно. Отже, проект «Сім вершин» завершено, а Тетяна Яловчак вже мріє про нові висоти. Одна з них – досконало вивчити українську мову. Каже, що для корінної донеччанки це зовсім непросто. А ще видатна альпіністка планує розпочати цикл зустрічей у школах-інтернатах. Вона хоче довести дітям, які опинились в складних умовах. Якщо вірити в себе, то можливо все. У нас выдающаяся нация, мы можем сделать глобальные проекты. Просто нам надо верить друг в друга и объединяться. Ольга Клюєва, Вячеслав Фролов, новини, телеканал Інтер. І це всі повідомлення на тепер. Наступного разу ми з вами побачимося о 17:40, як завжди, і поговоримо про події дня в цілому. На все добре.